А в Туркменістані таки заборонили різнокольорові авто. Якщо раніше поліція вилучала і відправляла на штрафмайданчики тільки автівки чорного чи темного кольору, то тепер почали зупиняти червоні, сині. Офіційного документи поліцейські не показують, але це ж Туркменістан. Там не прийнято задавати зайвих питань. Всі знають головне. Президент країни Гурбангули Бердимухамедов любить білий колір і вірить, що тільки він приносить удачу. Тож власникам кольорових автівок не пощастило. Поліція змушує їх перефарбовувати, а ціни на автостанціях злетіли шалено. Відбілити залізного коня тепер коштує понад 5 тисяч доларів. А може це хтось із друзів президента просто купив мережу фарбувальних станцій? Ну, чомусь мимоволі задумуєшся про потаємні схеми. А от кияни нині намагаються заробити на футболі. Перед фіналом Ліги чемпіонів здати квартиру на день, аби потім прожити цілий місяць, ну, а то і рік. Сергію, кажуть, що англійські фанати вже просто обурені нашими цінами. Ну, а що їм думати, Оксана, коли ось кімната біля стадіону коштує, ну, як апартаменти десь у центрі Парижу. 26 травня в Україні відбудеться історична подія – фінал Ліги чемпіонів. Вперше за роки незалежності цей суперматч приймає Київ і чекає на 100 тисяч гостей з Європи. Але таке відчуття, що деякі ділки вирішили зробити цю подію незабутньою для іноземців. Через свою жадібність, яка б'є усі рекорди. А як інакше назвати те, що відбувається з цінами на житло у Києві? Самі перевірте. Вартість готельних номерів у столиці на ці дні зросла по декуди у 100 разів. Ну ось, наприклад, готель, який знаходиться неподалік центрального вокзалу. Ніч у номері на двох, там зазвичай коштує 540 гривень. Але якщо ви захочете заселитися туди за день до фіналу чи у день фіналу, то приготуйте 60 тисяч гривень за одну ніч. Але це ще не межа. Готель на околиці Києва, звідки до стадіону лише на метро їхати півгодини, поставив ціну майже 100 тисяч гривень. Ви зауважите, а може там золотий унітаз, гостям пропонують ванну, наповнену шампанським, а доброї ночі клієнту особисто побажає мер Києва Віталій Кличко. Ага, дідька лисого. Звичайний номер, який в усі інші дні коштує 700 гривень. Чим ближче до центру і стадіону, тим ціни захмарніші. Тут можна зняти номер і за 140, і за 190 тисяч. Не хочете жити у готелі? Дорого? Є економ-варіанти. Можна зняти квартиру за якихось 20-30 тисяч гривень за добу. А може наші просто вирішили зробити Київ на кілька днів Європою, ну, тобто підняти ціни до їхнього рівня? Давайте подивимося. Чотиризірковий готель у Лондоні, неподалік відомого на увесь світ гайд-парку. Ніч 4 з гаком тисячі гривень. Гортаємо далі. Париж. Якщо ви захочете зняти номер з виглядом на Ейфелеву вежу, теж у 4 зірках, готуйтеся викласти 8 тисяч гривень. Але ж це не 100 тисяч, як у нас, з виглядом на Хрущівки та Тополі. Ви скажете, їдуть до нас іноземці, у яких зарплати вищі, подумай, що для них кілька тисяч євро. Але це чистий міф. Більшість фанів англійського Ліверпуля, команда, яка зіграє у фіналі, звичайні прості робітники з невеликим достатком. Вони просто обурені нашими цінами і навіть закликають УЄФА втрутитися. Фан-клуб Ліверпуля вже погрожує залишити наших ділків взагалі ні з чим. Тобто прилетіти на фінал і цього ж дня додому. Але захмарна жадібність обурила не лише іноземців, а й самих українців, які почали пропонувати вболівальникам своє житло абсолютно безкоштовно. А от переселенцям з окупованого Криму та Донбасу абсолютно безкоштовно мають виділяти землю. Але навіть ця справа миттєво обросла корупційними схемами. Як нагріти інших, щоб нагрітися самому? Про найбільш кричущі факти розкаже Юлія Самсонова. Велике переселення. Чому переселенці зі Сходу до Криму не можуть отримати дах над головою? І вам землю ми виділити не можемо. Хто і як на них заробляє? Вони таким чином може хотіли шантажувати людей. Та чому Україні доведеться повертати гроші, які дали закордонні донори? Прийнято рішення у закритті цього проєкту. Містечко Буча під Києвом. Будівництво багатоповерхівок іде повним ходом. Тут мало з'явитися і житло для переселенців зі Сходу та Криму.
Вот этот участок, вот. Да. Я вложил деньги в пустоту. Сергій мав би незабаром святкувати новосілля. Зводити житло для тих, хто змушений покинути окуповані території, планувала громадська організація «Кримська діаспора». Проект презентували з помпою. Це буде цілий жилий комплекс. Один із секторів, 2,5 гектара, виділяється під нас. Є готовність цю землю віддати. Безкоштовні квартири не обіцяли, але їх вартість для переселенців мала бути значно нижчою за ринкову. Усе, що потрібно було – сплатити грошовий внесок на рахунки організації. Настаивали на тому, що ви здадите членські взноси, тоді ми вас записуємо в групу і ви стаєте в чергу на квартири. Якщо було 10 тисяч за квадратний метр, то обіцялося 4-6. Але минуло понад 2 роки, і на цій землі будується комерційне житло. На продаж, а не для переселенців. Ми намагалися розпитати очільника організації «Кримська діаспора», чому проект загальмувався. Але Анатолій Засобо кинув слухавку. Хотели бы попросить вас прокомментировать ситуацию, когда вы обещали переселенцам землю в Буче, и они вы ее в итоге так и не получили. Можете дать мой номер телефона вашему редактору, я поспілкуюсь с вашим редактором. А це ще один проект кримської діаспори – екомістечко за 40 кілометрів від Києва. 440 сімей – це 1500 чоловік, які отримують зараз в процесі отримання кожен до 12 соток землі, на яких потім буде будуватися індивідуальне жилье. 2 роки тому переселенці урочисто почали отримувати землю на Київщині. Представники кримської діаспори обіцяли, частково будівництво профінансують донори. Ось тут, неподалік села Абрамівка, на Київщині мала з'явитися містечко для переселенців. Але жодних натяків на будівництво тут досі немає. Та й сама можливість тут щось будувати – під питанням, адже це земля сільськогосподарського призначення, розрахована під городи, а не житлові будинки. На цьому любительському відео за кілька місяців після презентації містечка переселенці намагаються розібратися, як організація використовувала їх кошти. От руководства цього проєкту поступила інформація, що всі фінансові і інші питання вважати конфіденціальними. 900 тисяч гривень, извините, присвоїть собі. Ось це конфіденціальність вся ваша. Юлія – переселенка з Криму. Внески вправно сплачувала. Натомість ні землі, ні грошей. За документи на ділянку організація «Кримська діаспора» вимагала додаткові внески наперед. Мені сказали, окей, не хочеш платити членські внески, відповідно, наказ твій ми тобі не віддаємо. За цей наказ, за проєкт землеустрою, за членські внески, я вже сплатила. Чому я маю платити ще? Переселенці впевнені, на них просто заробляли. Скільки саме, можна лише уявити. Якщо у нього 15 тисяч членів, то це 10 мільйонів в рік. Можна об'являти скільки угодно таких проєктів будівельних. Для людей, які потеряли повністю все своє жилье, яким негде жити, а потім просто нічого не робити. У тому, що з'явилися бажаючі заробити на переселенцях, нічого дивного. Після втрати власних помешкань на окупованих територіях люди хапаються за будь-яку, навіть примарну можливість отримати власну оселю. Приходите. Кримчанин Михайло разом з дружиною вже 5-й рік живе в державному санаторії Пуща Водиця. Кровать. Дві тумбочки, 2 стула. Да. Все. Больше нічого не було. Кімната на 12 квадратів – усе багатство родини. Після анексії Криму держава не виплатила жодної компенсації за втрачене житло. Єдине, що передбачила Верховна Рада у спеціальному законі – право на безкоштовне отримання землі під будівництво. Та усе це залишилось лише на папері. Робочий стіл пана Михайла завалений документами. Це здебільшого відмова у наданні землі. Це все по земельним питанням. Немає детального плану і вам землю ми виділити не можемо. Разом з іншими переселенцями він створив кооператив «Кримська оселя» і намагається домогтися хоча б кількох соток землі під будівництво. Після численних відмов Київська міська адміністрація таки знайшла 7 ділянок у столиці. Із тих 7 проєктів, які нам надали, 5 у них там практично неможливо, тому що вони є спірними в судових процесах і фактично це нереальні об'єкти. Тож залишилось лише 2. Голосування по усій ділянці в Оболонському районі, який Рада провалила. Лише 4 зі 121 депутата були за передачу її переселенцям. Лишилася остання ділянка. Попереду нове голосування в Київраді. Ми не просимо гроші на будівництво. Ми просимо земельну ділянку для того, щоб вирішити свої соціально-побутові проблеми самостійно. Парадокс у тому, що фінансувати саме будівництво житла для переселенців готові закордонні донори. Від України потрібна лише земля, але влада на місцях гальмує її виділення. Донори готові вкладати гроші, але у вас, хлопці, нема землі, про що ми з вами можемо розмовляти? Посольство США, посольство
Німеччини. Якщо у вас буде земля, конкретно ми виходимо з вами і працюємо. В аналогічній ситуації інше об'єднання переселенців – територія Новий Схід. Київська влада надала їм на вибір ті самі 7 ділянок, що й організації колишніх кримчан. Тож тепер переселенці вимушені воювати за землю не лише з київською владою, а й між собою. Виторгнення от з територіальних громад, щоб у жодному випадку не надати і сантиметра земельної ділянки для внутрішньопереміщених осіб. Те, скільки ми можемо бути вигнанцями у власній країні. Та проблема не лише із землею для переселенців. Цю гуртожитку у Слов'янську мали відремонтувати ще 2 роки тому. Майже 200 сімей могли отримати дах над головою. Євросоюз виділив на це 15 мільйонів гривень. Але, схоже, гроші доведеться повертати. Принято рішення о закритті цього проєкту. І от ці два общежиття, вони залишаться от в такому виді, який він є, ну, зараз вони є. Місцева влада просто не використала гроші. Причину у Слов'янській міській адміністрації коментувати відмовляються. Чому влада закриває очі на проблеми переселенців? Віра Губанова, якій довелося покинути свою домівку в Донецьку, має просте пояснення. Коріння в тому, що ми не є виборцями, ви знаєте. Ми не є досі їх лікторатом, вони в нас не зацікавлені. Багато кому з переселенців просто ніде реєструватися, а значить і нікуди ходити на вибори. 5 рік поспіль більшість з них живуть за принципом «допоможи собі сам». На те, що щось зміниться, ніхто не сподівається. Юлія Самсонова, «Факти тижня».